Десятки людей загинули у четвер ввечері внаслідок подвійного теракту у мечеті Нігерійського міста Майдугурі, столиці штату Борна у північно-східній частині країни. Перший камікадзе привів у дію вибуховий пристрій у момент молитви. Другий у натопі вірян, які надавали допомогу пораненим. Внаслідок двох вибухів. Мечеть цілком зруйнована. Точна кількість загиблих наразі невідома. Відповідальність за вибухи поліція покладає на ісламістське угруповання «Боко Харам.